буквально свіжі дослідження, які були пару років тому опубліковані, показують, що немає абсолютно, 17-й рік, да? 17-й рік привожу вам, що більше ніж 280 наукових і технічних інститутів незалежно один від одного показали безпечність споживання продуктів генетично модифікованих кропів, тобто сільськогосподарських рослин. Знову ж таки, 170 нобелівських лауреатів підписали листа до представників Greenpeace і сказали, що це ганебно, зупиніться. В погоні за фінансуванням від певних лобійських компаній ви не даєте, да, ви не даєте можливість використовувати генетично модифіковані рослини в сільському господарстві. І це є неправильним. Вони доведено вже багато років, що вони не є там токсичними або шкідливими для здоров'я людини. Вони навпаки потребують менше використання пестицидів, і відповідно це знижується ризик потрапляння саме оцих хімічних реагентів чи цих пестицидів в організм людини, в довкілля, в воду і так далі, і так далі. Тобто це теж окрема тема, яку дуже важко пробивати, але настільки засоби масової інформації гарно зманіпулювали певний час, що ще треба багато років для того, щоб свідомість людей змінити і щоб довіра була до цього. Ну, технології працюють інформаційні дуже сильно, якщо супротив є, то потім важко від цього відійти. Але розкажу, як від цього відходять далі. Знову ж таки, коли ми говоримо про генетично модифіковані організми, це теж приклади, які є на сьогоднішній день розробки. От, наприклад, якщо ми про естетику говоримо, там хризантему вам показує, що із рожеви зробили синю. Тобто не в чорнила поставили, ні, абсолютно, щоб була синя квітка. А змінили ген і отримали абсолютно новий якісний продукт. Отримали golden potatoes, тобто золоту картоплю, яка продукує і вітамін А, і вітамін Е. Що є вкрай важливим, знову ж таки, для людей, які в тих країнах, які розвиваються, для їх споживання, тому що саме недостаток чи недостачить цього вітаміна А, зрозуміло, є, це теж зрозуміло, це те, що, щоб народжувались нормальні діти, вітамін Е для жінки абсолютно дуже потрібен. Більш того, показано, що при варці, тобто при 100 градусах, ці вітаміни не руйнуються, тобто картопля є дійсно біофортифікованою, корисною, її можна споживати. FDA дозволив. Просто такі приклади маленькі. Я все не показую. Не розказую про селман, тобто про лососі, чи просто показую, які є рослини, що дозволив використовувати і споживати Food and Drug Administration Сполучених Штатів. Оце є такий пінк, це рожевий, да? Чи як там? Рожевий, да? Рожевий ананас. В чому його рожевість? Ні, не розлікаються. Якраз тут не розлікаються. Це біофортифікований продукт, тому що перенесли туди ген лікопіна. А лікопін – це той ген, який відповідає за… Ген лікопіна відповідає за синтез саме лікопіна. А це та сполука, яка є надзвичайно корисною, вона є в помідорах. Так? Лікопін, як показали деякі дослідження, є корисний для лікування раку простати. Він взагалі має протипухлинні активності, через то рекомендовано чоловікам їсти побільше продуктів, які мають лікопін. Але при цьому ж зробили і ананас, не жовтий, а рожевий, який експресує, тобто має, виробляє в собі лікопін. Тобто він є корисний. Крім того, що там є бромелін, да, який є у ананасі, допомагає нам для digestion, да, для переварювання, ще є для перетравлення їжі дуже корисний. Є ще і лікопін. Тобто рекомендовано FDA споживати як продукт, який більш здоровий, ніж сам по собі ананас. Ну і тут ще приклад, який мені дуже подобається, це те, що створено і вже на сьогодні є Arctic Apple. В Америці це ті яблука, які не чорніють. Тобто не те, то, що не чорніють, а не стають коричневими, коли ви їх надрізаєте чи надкушуєте. Ніякого заліза, ніяке залізо до цього не має відношення. Є ферменти поліфенолоксидази, PPO,
які саме фенолы закислює, і це приводить до потемніння саме тканини, коли ви її надрізаєте чи надкушуєте. Ну, тут вирішується, звичайно, тільки естетична проблема, що салати, які ви ріжете, вони десерти, да, вони вже не будуть коричневі, а вони будуть мати більш, так сказати, привабливий вигляд. Ну, це такі дослідження вам розказую, які є.